Доброго вечора, шановні миколаївці. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. У Миколаєві правоохоронці викрили реабілітаційний центр, де незаконно утримували алко- і наркозалежних осіб. Ви по своїй волі, або вас принудительно тут держать? Якщо ви нам реально допоможете, то ми будемо общатися на єдині і скажемо. Тому що ви можете просто приїхати і уїхати, а у нас тут буде неприємно. На майстер-клас із розпису «Їстівної новорічне прикраси імбирного пряника» запросили миколаївських дітлахів. Чому навчали юних кондитерів – далі у випуску. Вот сегодня пришли детки, которые смогут научиться делать пряники и смогут то есть уже сделать подарки своим близким. На Вознесенщині завершився сезон змагань із мотокросу. Спортсмени попрощались із трасою до весни. Тож, ми починаємо наш випуск новин. У Миколаєві правоохоронці викрили реабілітаційний центр, де незаконно утримували алко- і наркозалежних осіб. Наразі поліцейські з'ясовують обставини, за яких люди потрапили до центру. До Заводського відділу поліції звернулася місцева жителька, повідомивши, що її намагалися помістити в один з реабілітаційних центрів Миколаєва проти її волі. Отримавши дозвіл суду, співробітники відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, організували обшук у зазначеному центрі, який функціонував в приватному будинку Корабельного району. Ви по своїй волі, або вас принудительно тут держать? Якщо ви нам реально допоможете, то ми будемо общатися на єдині і скажемо це. Тому що ви можете просто приїхати і уїхати, а у нас потім будуть неприємності. За словами потерпілих, їм забороняли виходити на свіже повітря без нагляду, користуватися засобами зв'язку, змушували читати релігійну літературу та безкоштовно працювати на підприємстві вантажниками, куди їх доставляли щодня. Було встановлено двох громадян чоловічої статі, які вказали, що знаходяться в вказаному домовладінні без їхньої волі, проти їхньої волі, так сказати, і вчиняють різного роду роботи без їхнього дозволу. Правоохоронці виявили та вилучили у зловмисників паспорти осіб, які перебувають на, так би мовити, лікуванні. Проте ніяких документів, які підтверджують законність діяльності установи, не знайшли. Крім того, встановлено список осіб, які організували вказаний реабілітаційний центр та діяльність його. Досудовим розслідуванням буде надано належну юридичну оцінку діям вищевказаних осіб, про що буде повідомлено додатково. У разі доведення провини санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той же термін. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині в реалізації програми «Доступні ліки» відбувся тимчасовий збій. В обласному управлінні охорони здоров'я обіцяють налагодити роботу вже до кінця цього тижня. Аптеки відмовляють у видачі ліків за програмою. В управлінні охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації запевнили, найближчими днями видача рецептів та відпуск ліків поновиться. Увагу звернули і на те, що рецепт за програмою «Доступні ліки» діє впродовж місяця. У разі, якщо термін дії документу закінчився, лікар повинен видати новий. На виконання програми державним бюджетом передбачено 700 мільйонів гривень, з них на Миколаївську область майже 21 мільйон. Програма «Доступні ліки» триватиме в грудні поточного року та січні 2018. Вшанування пам'яті загиблих в АТО, надання адресної допомоги учасникам бойових дій в Афганістані та стипендія міськради. Про це та інше говорили члени виконавчого комітету Миколаївської міської ради на засіданні. Далі Світлана Кльосова. На початку засідання члени виконкому обговорили питання надання адресної допомоги учасникам бойових дій в Афганістані, які отримали інвалідність. На думку директора Департаменту праці та соціального захисту Сергія Бондаренка, вона має становити для них 100% знижку оплати на користування житлом та комунальними послугами. Пропонується надати адресну грошову допомогу, яку була розглянута на міської комісії, 256 громадян звернулося, на комісії в районах 67 чоловік, також надати адресну допомогу 6 нашим столітнім громадянам.
Комітет одностайно проголосував за питання. Крім цього, директор департаменту праці та соціального захисту населення запропонував відновити адресну стипендію міської ради доньці Героя Радянського Союзу Галині Медведєвій – розмір 1312 гривень. Однак заступник Миколаївського міського голови Євген Шевченко виступив проти. Зауважив, жінка неодноразово у соціальних мережах публікувала антиукраїнські висловлювання. Я вважаю, що це ворог держави, незважаючи на те, що ця людина є дочкою великого альшанця, який захищав наше місто. Це моя особиста позиція. Після тривалого обговорення чиновники винесли питання на голосування. Хто за? Проти? Утрималась? Рішення не прийнято. Окрім цього, члени комітету розглянули питання культурної спадщини Миколаєва. Ірина Бондаренко доповіла, що наразі у місті встановлено 17 меморіальних дошок військовослужбовцям, які загинули в АТО. З початку бойових дій на сході України Миколаїв втратив 45 захисників. Начальник відділу охорони культурної спадщини запропонувала увіковічнити пам'ять про них. Цим рішенням пропонується встановити ще 14 меморіальних дошок за рахунок коштів міського бюджету. Всі ці люди з родичами узгоджено, зі ж навчальними закладами, де вони навчалися, також узгоджено. Члени Миколаївського виконавчого комітету одностайно підтримують це питання. Меморіальні дошки планують встановити у місті вже наступного року. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Проведення антитерористичної операції біля населеного пункту Мар'їнки Донецької області загинув 25-річний уродженець села Доманівка Віктор Зельманович. Він був бійцем української добровольчої армії. Інформацію про смерть хлопця підтверджено на офіційному сайті Доманівської райдержадміністрації. А в зоні проведення АТО ситуація залишається напруженою. Бойовики не дотримуються мирних домовленостей та провокують українських військовослужбовців. За минулу добу зафіксовано 35 обстрілів з боку окупантів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку ворог активізувався із настанням сутінок. З мінометів різних типів противник неодноразово ввів вогонь по наших оборонних укріпленнях у районі Трохізбинки, Кримського, Новотошківського, Травневого і Зайцевого. На Донецькому напрямку епіцентром протистояння залишаються околиці Авдіївки. Зокрема, понад три десятки мін 82-го калібру у вечірній час загарбники випустили по наших позиціях поблизу шахти Бутівка. Внаслідок ворожих обстрілів четверо українських захисників зазнали поранень, один отримав бойову травму. Після надання домедичної допомоги бійців евакуювали до госпіталю. Евакуація відбулася до ВМКЦ північного регіону міста Харків усіх військовослужбовців. Немає такої практики, щоб одразу з поля бою боєць відправлявся в шпиталь. Спочатку потрібно його стан здоров'я, якщо це дозволяє, стабілізувати, а потім вже відправляти до лікувального закладу вищого рівня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Одеському підрозділу морської охорони Державної прикордонної служби передали найсучасніше спеціальне обладнання. Загальна вартість технічної допомоги становить понад 12 тисяч гривень. Такий подарунок прикордонники отримали від Офісу програми з експортного контролю та безпеки кордонів посольства США в Україні. Детальніше про це розкажуть наші колеги з ТРК «Бриз». В рамках програми міжнародної технічної допомоги посольства Сполучених Штатів Америки підрозділ морської охорони Держприкордонслужби України отримав новітні спорядження для посилення системи експортного контролю і безпеки кордонів. Це обладнання, яке ми сьогодні отримаємо, воно дасть для нас серйозну змогу більш ефективно, більш активно використовувати наші можливості, можливості Державної прикордонної служби з протидії тим загрозам, які існують безпосередньо на морській ділянці кордону. Це і нелегальна міграція, це і переміщення контрабанди, це і протидія транскордонній злочинності в цілому. Сполучені Штати Америки вважають морську безпеку дуже важливою частиною безпеки країни загалом, а Україна виконує важливу роль у наведенні порядку морського руху в Чорноморському регіоні. Україна теж грає важливу роль в наведенні порядку морського руху у регіоні. Це обладнання буде удосконалювати інспекції кораблів, зупинити контрабанду. І ми впевнені, що реформи служби прикордонників у галузі морської безпеки продовжуються
і ми будемо з вами як партнерами і майбутньому теж. США стоїть разом з вами у боротьбі за територіальну цінність і суверенітет і безпеку на землі і на морі. Джордж Кент вручив сертифікат на обладнання командиру Одеського загону морської охорони. Прикордонники отримали контейнер з кліматичним контролем, кілька десятків повних комплектів для підводного плавання, навігатори, системи підйому з води, в тому числі аварійного, легкі бронежилети з компенсаторами плавучості, системи магнітної фіксації під водою тощо. Загальна вартість технічної допомоги складає близько 12 мільйонів гривень. Це спорядження допоможе більш ефективно та безпечно виконувати роботу як на воді, так і під водою. Декомпресіометри водолазні, тобто підводний комп'ютер, та сухий костюм сухого типу, який якраз червоний, ви можете побачити, він призначений для роботи у забруднених середовищах. Тобто на цей час ми не маємо обмежень по проведенню огляду суден. Також американські фахівці проведуть заняття з одеськими колегами щодо експлуатації нової техніки. Співпраця зі Сполученими Штатами Америки для прикордонної служби України є одним з пріоритетних напрямків, адже саме завдяки міжнародній підтримці українському прикордонному відомству вдається досить ефективно протидіяти транскордонній злочинності як на суші, так і в морі. І до інших подій. Вистава «Кіт у чоботях» рідною мовою. Так у Миколаєві польська спільнота відзначила Святого Миколая. На заході побувала і Наталя Запознова. Польська спільнота у Миколаєві існує вже 20 років. Стільки ж відзначають свято Святого Миколая за католицькими канонами. Окрім подарунків, цього разу дітлахам підготували казкову музичну виставу. К нам приехали гости из Одесского общества поляков имени Адама Мицкевича со спектаклем «Фредри» на польском языке «Кот в сапогах». Станом на 2001 рік у Миколаєві налічувалося близько 1500 жителів з польським корінням. Серед них – родина Смирнових. Тож сьогодні Олександр разом з донькою Любою відвідали виставу. Свято Святого Миколаю, мені це воно дуже подобається. Святий Миколай приносить всім подарунки. Мені дуже подобається вистава, вона дуже цікава. Моя мати, вона з Миколаєва, батько з Санкт-Петербургу. І коріння польське є як по батьківському, по батькові, да, з Санкт-Петербургу, з тих поляків, які були з Прусії. І також є по лінії матері. Я частково є поляком, і дуже добре те, що ці традиції, вони є. І вони є, в першу чергу, не для мене, а для моїх дітей. Наразі спільнота готується до Різдва та вивчають колядки польською. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На майстер-клас розпису їстівної новорічної прикраси імбирного пряника запросили миколаївських дітлахів. Чому навчились та що чекають від новорічних свят юні кондитери – дивіться у сюжеті Олени Міщенко. Імбирний пряник, як смаколик та новорічний подарунок, прийшов до нас з Німеччини. Готується за традиційним рецептом. До тіста додається мед, кориця та власний імбир. Когда уже изучали и историю этого пряника, и вообще возможности представления пряника в виде подарка, мы очень для себя много интересного открыли. Пряники эти можно дарить близким по любому поводу. Вот сегодня пришли детки, которые смогут научиться делать пряники и смогут то есть уже сделать подарки своим близким. Після того, як пряник спекли, його потрібно прикрасити. Роблять це глазурю, або як її правильно називають кондитери, айсингом. Білу глазур змішують з барвниками, кладуть у спеціальні мішечки і можна розписувати. Кожен учасник майстер-класу отримав деко з пряниками. Але спочатку дітям запропонували потренуватись на папері. Навчившись правильно тримати кондитерський мішечок, діти обирають для розпису свій перший пряник. Снеговичка. Снеговичка? Чому? Тому що я люблю, коли сніг, люблю ліпити снеговичка. Я хочу стати кондитером. Я люблю ёлки, і на Новий год вони такі красиві, в снігу всі. Діти розписували пряники у формі ялинки, рукавички або кульки. Самі обирають кольори та візерунки. Смаколики покладуть під святкове дерево, а от вітання вже готові. Щоб ніхто на Новий год не болів, і вони всі весело все відпразнували. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
І до спортивних новин. Відбувся Кубок Миколаївської області з пауерліфтингу. Спортсмени змагались у триборстві. Зібрались учасники з кількох регіонів України. Вікторії 19 років. Пауерліфтингом займається 1,5 роки. В цій невеличкій на зріз дівчинці і не вгадаєш чемпіонку України 2017 року серед юніорів. Наверное, это дано природа, я не знаю, как еще это сказать, потому что ну, вполне каждый может таких результатов добиться, главное желание. З цим видом спорту планує пов'язати своє життя і Айдин. Зараз хлопцю 17 років. Проте він вже титулований спортсмен, бронзовий призер чемпіонату України. Тут виступаю в 93-й категорії, самої младшої категорії, виходить. Ну, буду боротися за якісь місця, здаватися не збираюсь, як би... Тільки повод, навіть якщо програю, то буде стимул якийсь. Таких шанувальників важкої атлетики на ці змагання з'їхалось 140 осіб. Більшість – з Миколаївщини. Я бажаю спортсменам показати все, на що вони здатні. І, мабуть, навіть оскільки це змагання, показати більше, ніж те, на що вони здатні. І хай отримують задоволення, хто від результату, а хто від того досвіду, який дозволить їм отримувати результати в майбутньому. Буде хороший результат, тому що більшість спортсменів наших. От. Ну, також приїхали і з області, і Одеса, і Херсон. Тому я сподіваюся, що наші хлопці сьогодні добре виступлять, і в нас буде хороша збірна на чемпіонаті України. Спортсмени повинні були виконати 3 вправи – присісти зі штангою, жим лежачи та станову тягу. Судді відзначають запекле суперництво і високу якість підготовки учасників. Уровень спортсменів росте від кожних соревновань вище і вище. І люди, спортсмени дуже стараються, це видно. І по результатам встановлюють вже рекорди області. І багато виконують нормативи перші розряди кандидатів майстра спорту і отримують допуск на чемпіонат України. Логістичний прогрес збільшується, популярність пауерліфтингу збільшується, кількість медалей, які наші спортсмени привозять. Тільки з чемпіонату останнього України около десятка наших ребят зайняли призові місця. Були 4-ті місця, які не привезли нам бронзу. Ну, вже в наступному році ребята наберуться сил і спробують взяти п'єдестал. Як розповіли організатори, наступний чемпіонат України може відбутись на Миколаївщині. Зараз тривають переговори. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщина. Баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграв черговий матч чемпіонату України. Команді Володимира Поляха протистояв харківський «Авантаж Політехнік». Впевнений середнячок. Згідно з календарем турніру, поєдинок у Харкові став для команд другим протягом останніх 3 днів. На початку гри значно свіжішими виглядали гості. Стартовий ривок – 16-2. Щоправда, до кінця чверті харків'янам вдалося трохи скоротити розрив до 11 очок – 8-19. Ми забили всього лише 8, тому що не знаю, яким образом, але ми просто-напросто 4 рази змазали вчисту із-під кольця. Друга чверть стала значно результативнішою, але корабели так і не дозволили суперникам наблизитися. Гості застосовували не тільки свою традиційну зброю – дальні китки, а й втілили в життя кілька комбінацій. Після великої перерви політехнік продовжив намагання наздогнати Миколаїв. Перед заключною чвертю гості вигравали з різницею 6 пунктів. Коли до фінальної сирени залишалося 72 секунди, перевага білосині складала 3 очки. Але здобути вольову перемогу чи перевести матч в овертайм харків'янам не вдалося. Гості втримали лідерство, підсумковий результат – 74-68. Найбільший очковий доробок у форварда Дениса Іванова – 16 очок, а центровий Олександр Кушніров оформив дабл-дабл – 15 балів і стільки ж підбирань. Незважаючи на перемогу, наставник гостей занепокоєний грою підопічних. Можна сказати, що самі собі устроїли такие проблемы, потому что начали игру достаточно хорошо, на высоких скоростях, прорывы были у нас реализованы, то, чего раньше не удавалось добиться. Ребят в защите играли хорошо, потом остановились, возможно, усталость, возможно, сложно сказать, но проиграли щит свой, вот 17 сколько на своем щите, проиграли это очень много. Тренер політехніка зауважив, що його команда грала непогано, але низька реалізація перекреслила зусилля гравців. Бой выдался неплохой, мы выиграли 3-ю четверть, то, что требовал я от ребят, что необходимо вернуться в игру за счет 3-й четверти. Но, к сожалению, 4-й уже не хватило определенных ситуаций, мы забили всего лишь 15 очков, при этом Николаев забил столько же, и такой результат игры в конце концов.
Протягом останніх 4 матчів МБК Миколаїв поступився лише одного разу. Як підсумок, команда посідає 3-ю сходинку у турнірній таблиці. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На Вознесенщині завершився сезон змагань із мотокросу. Спільним тренуванням спортсмени попрощались із трасою до весни. Цього року погода дозволила спортсменам не втрачати форму навіть у грудні. Однак із різким погіршенням умов, яке прогнозують синоптики, тренування стануть неможливими. Траса у Вознесенську не є всесезонною. З першим снігом виїжджати на неї буде небезпечно. Тренування для того, щоб зберегти свої сили до наступного спортивного сезону, тому що незабаром тренування можуть перестати бути можливими із-за погодних умов. Мотокросмени декілька разів проїхали трасою, випробовуючи міць своїх мотоциклів. Серед спортсменів не тільки дорослі, а й діти. Аліні з міста Бобринець, що на Кіровоградщині, 8 років. Дівчина з родини мотокросменів, тож за кермом мало не спелюшок. Мій мотоцикл називається «Матракіт» і в ньому 50 кубів. Були різні траси, міста теж. Були, як і в нас, і в Бобринці, і в Кіровограді, везде були. Учасники тренування запевняють, 2017 рік був успішним для мотокросу. За цей сезон спортсмени вдосконалили трасу та взяли участь у низці змагань. В цьому році провели соревнування, дуже добре соревнування. Ми участвували тут, я третє місце зайняв в цих гонках. І хай надалі підтримують хлопців цих ентузіастів, і цей спорт хай процвітає. І бажано, щоб і в самому Миколаєві, і в області, в Вознесенській, всіх миколаївських городах цей спорт процвітав так, як раніше. Відтепер траса для мотоциклів закрита. Після зими її необхідно буде підновити. І вже після цього навесні розпочнеться наступний сезон із мотокросу. Вікторія Чернявська, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!